У рамках другого туру Ліги Націй збірна України зіграє зі збірною Вірменії. Традиційно я підготував історію протистояння між збірною України та її найближчим суперником. Вирішив розповісти про все детально, тому розділив розповідь на дві частини і пропоную зараз переглянути першу з них. Збірні України та Вірменії вперше зустрілись між собою у 1997 році в рамках кваліфікації на Мундіаль, що мав пройти наступного року у Франції. Перший матч між командами відбувся у сьомому турі відбіркової групи у Києві. На столичному стадіоні зібралось немало-небагато – 50 тисяч глядачів. Традиційно для тієї пори майже усі футболісти стартового складу збірної України представляли київське «Динамо», не «Динамівцем» був лише один – гравець Дніпра Сергій Нагорняк. Збірна України одразу ж показала, так би мовити, хто в домі господар і швидко відкрила рахунок. Центрбек Ващук, обігравшись Калітвінцевим, протягнув м'яч зі своєї половини поля, ефектно пройшов захисника суперника і віддав передачу прямо у воротарський майданчик, яку, зігравши на випередження, замкнув Шевченко. Україна продовжила безустанно і регулярно атакувати і, за моїми підрахунками, провела ще з десяток небезпечних атак ще до перерви. Але була проблема. Українські футболісти часто били мимо, а ті удари, що були точними, ставали для голкіпера Вірмен Березовського не більше, ніж розминкою. Лише наприкінці першого тайму гра заспокоїлась. Схоже, українці вирішили зекономити трохи енергії на другу 45-хвилинку. На початку другого тайму Шевченко здійснив вражаючий прорив з центра поля і завдав удару з напівкола штрафного майданчика. Березовський потягнув м'яч, який спрямовувався у нижній кут воріт. За кілька хвилин виник схожий епізод, але тепер форвард ледь зміг дотягнутись до м'яча і програв ближній бій воротарю, який вчасно вийшов з воріт. Невдовзі молодий і тому ще запальний Шевченко міг вступити у справжній ближній бій – кулачний. Він вкотре програв епізод голкіперу суперника і щось не поділив із шостим номером гостей Варданяном. Здавалось, що Шева ладен просто задушити суперника, але рефері разом з більш розсудливими гравцями обох команд змогли загасити конфлікт. Після роз'яснювальної роботи арбітра гра продовжилась. А продовжилась вона атаками господарів. Україна заробила небезпечний штрафний, виконав стандарт Калітвінцев, м'яч, описавши красиву дугу, влучив у стійку. Кумедний епізод стався перед цим, у моменті, в якому українці заробили штрафний, пошкодження зазнав футболіст гостей. Ну так здавалось. На поле вибігли два чувачки з ношами. Вірменину, схоже, уже стало краще, і він готовий був повернутись у гру. Але ж чувачки не могли вибігати даремно, тому футболіста все ж таки винесли на ношах за межі поля. Але гравець не лежав, а сидів, і його несли, наче якогось там ватажка племені. На 75-й хвилині вірмени провели чи не єдину осмислену атаку, яку закінчили ударом по воротах. На жаль, результативним. Після подачі з правого флангу м'яч опинився у ногах Артура Петросяна, який чітким ударом під дальню штангу зрівняв рахунок. Українцям стало не до сміху. Наша команда побігла вперед здобувати перемогу, на яку заслуговувала, але бажаного не досягла і була змушена задовольнитись одним заробленим балом. Звісно ж, один бал – це не те, що могло влаштувати збірну України, а от ваші лайки мене влаштують цілком, тому лайкайте, не соромтеся. Матч у Єревані був останнім у відборі, для вірмен він уже нічого не значив, а для нас був вирішальним. Україна, яка знаходилась на другій позиції у групі, теоретично могла групу і виграти та поїхати на чемпіонат світу, якщо німці програють свій заключний матч. А могла пропустити вперед ще й Португалію і навіть не потрапити у плей-офф. Стартова одинадцятка на матч проти вірменів знову складалась з 10 динамівців, цього разу доповнена Віктором Скрипником з німецького Вердера. Перші хвилини проходили у рівній і не дуже той активній боротьбі. Наша команда не форсувала подій і, мабуть, просто звикала до поганого поля на стадіоні у Єревані. Хоча де тоді на пострадянському просторі поле було хорошим. Ближче до середини першого тайму Україна освоїлась і почала перевіряти голкіпера вірмен дальніми ударами. Березовський не без труднощів, але з ними справлявся. Зрозумівши, що така тактика не
працює, українці знайшли інший спосіб розмочити рахунок. Скрипник нехитрим фінтом хильнув суперника і зробив ідеальну передачу на Шевченка, який, як і у першому матчі між командами, випередив усіх і переправив круглого у сітку. За 5 хвилин Калітвінцев потужно пробив зі штрафного прямо у дев'ятку, але Березовський красиво перевів м'яч на кутовий. Хитка мінімальна перевага Україну задовольняти не могла, тим більше пам'ятаючи гіркий досвід матчу у Києві, і тому на 56-й хвилині українці свою перевагу збільшили до 2 м'ячів. Ребров віддав пас у штрафний майданчик на вільного Максимова, а той, прибравши на замасі захисника з близької дистанції, розстріляв голкіпера 2-0. Одразу після цього прийшли хороші новини з Німеччини, де місцева збірна у паралельному матчі приймала Албанію. Гості повели у рахунку, а це означало, що у таблиці реального часу Україна піднялась на перше місце у групі. Збірна України знизила темп, проте навіть у такому економному режимі створювала хороші моменти, але знову блискуче у рамці діяв Березовський, а де він не рятував, виручали захисники. На 71-й хвилині гравець збірної Вірменії Мікаелян отримав вилучення за 2 жовті картки, що ще полегшило Україні довести матч до перемоги. Власне, українці спокійно і перемогли. На жаль, німці, влаштувавши перестрілку з рахунком 4-3, свій матч виграли, а це означало, що збірній України доведеться зіграти у своєму першому плей-офф. У першому і далеко не в останньому. Про цей плей-офф я нещодавно публікував окреме відео, яке всім рекомендую до перегляду. Уже у наступному відборі на Євро-2000 збірній України знову довелось зустрітись з Вірменією. Цього разу перший матч також відбувався у Києві. Народу зібралось менше, але також пристойно – 32 тисячі. Це був поєдинок третього туру. У перших 2 Україна виграла і одноосібно очолювала свою групу. Збірна України, як і рік тому, весь перший тайм провела в атаках. Були як спроби поцілити здалеку, так і намагання вивести когось з форвардів віч-навіч, але основний акцент був зроблений на лівий фланг, де, як завжди, активним був Косовський. Він виконав 3 небезпечні подачі. Після першої Ребров обробив м'яч та пробив неточно. Другу подачу замкнув Скаченко, на мить випередивши голкіпера, але також не влучив у ворота. І нарешті, після третьої подачі, знову Скаченко зміг направити м'яч у площину воріт ударом головою, але Березовський витягнув круглого з-під перекладини. Українці побачили, що гості ніяк не можуть впоратись з навісами, і на 32-й хвилині Лужний, який опинився на лівому фланзі, виконав подачу на того ж таки Скаченка. Форвард чудово вибрав позицію, зіграв на випередження і ударом головою залишив захисника і воротаря не при справах 1-0. Невдовзі Шевченко замкнув головою м'яку передачу Реброва, але пробив просто у руки голкіперу. У перерві відбулося нагородження футболістів збірної України, які виграли чемпіонат світу серед інвалідів з ДЦП, який відбувся у Бразилії. На початку другого тайму Вірменія організувала 2 контрвипади, які завершила ударами з однієї точки за меж штрафного. Один удар легко взяв Шовковський, інший був неточним. Після цього Україна створила ще 2 хороших моменти – удар Гусіна головою та вихід 1-1 Косовського. Не змігши реалізувати жодного з них, українці скинули оберти, що ледь не обернулось тим, що і рік тому втратою 3 очок у фактично переможному матчі. На 76-й хвилині Ясаян приклався здалеку, і тут уже Шовковський не дав забити у тому зловісному моменті, який обов'язково хоча б раз за матч виникає у будь-якого аутсайдера. А на 80-й хвилині уже все стало зрозуміло остаточно. Захисник вірменів, вибиваючи м'яч головою після подачі Кривенцова, направив круглого у груди Гусіну. Андрій, опинившись прямо перед голкіпером, таким подарунком скористався як слід і закрив рахунок у матчі 2-0. Виїзний матч припав на 6-й тур. Вірменія, яка випереджала лише безпросвітного аутсайдера Андору і, по суті, на перші 2 позиції не претендувала, можливо, мала не лише спортивну мотивацію зіграти добре, але і фінансову відібрати очки в України. Ходили чутки, що росіяни, чия збірна також грала у цій групі, пропонувала вірменам гроші за позитивний для себе результат, тобто за втрату очок Україною. Перед матчем на поле вийшов
військовий оркестр відіграв гімни обох держав і гра почалась. Україна знову розпочала активно. Дмитрулін, перебуваючи на лінії штрафного майданчика, хитро пропустив м'яч на Шевченка. Удар, гол! Штанга. Після цього Україна подає кутовий, м'яч відскакує до Попова і той в стрибку а-ля Ібрагімович відправляє круглого значно вище воріт. Невдовзі Гусін без роздумів, як і треба у цьому моменті, пробиває метрів з 15, м'яч пролітає зовсім поруч зі штангою. Україна взяла певну паузу, під час якої дозволила вірменам завдати кілька дальніх ударів, але не більше цього. На 44-й хвилині Гусін мав схожий момент з тим, який був у нього у Києві. Андрій знову пробив головою, більш небезпечно, але Березовський, відчуваючи запах, точніше сморід російських грошей, потягнув і цей удар. Якщо серйозно, то немає доказів, що якась фінансова мотивація у вірмен була, але це допомогло б пояснити феноменальну гру голкіпера. Адже у другому таймі він головою відбив удар Шеви після виходу сам на сам, в іншому епізоді помилився на виході, але тут же виправився, відбивши потужний удар Реброва. А також дуже красиво потягнув дальній удар у дев'ятку від Коновалова. Інші удари українців були у молоко, тому на табло залишились нулі. Після матчу, уже коли збірна України вирушала додому, сталася, м'яко кажучи, неприємна історія, яка, на щастя, не мала трагічних наслідків. В аеропорту Єревана, літак, на борту якого була національна збірна України, молодіжна і вся українська делегація, загорівся, виїхавши на злітну смугу. Виявилось, що запалав один з двигунів. Пощастило, що це сталося на землі, а не у польоті. Українці переночували в аеропорті і наступного дня вилетіли додому іншим літаком, який спеціально прилетів по них з Києва. Отже, такими були перші 4 матчі між українцями та вірменами. Якщо відео сподобалось, то ставте лайки і пишіть коментарі, це дуже важливо. Ну а я бажаю всім здоров'я, миру, дякую за перегляд і слава Україні!